Охоронне підприємство «Форт», яке нещодавно негативно прославилось у Мукачівській міській раді, уже роками фінансується з бюджету міських та сільських рад, окупованих кланом сім'ї Балох. Щомісяця мільйони гривень виділяються на згадане підприємство з казни місцевих громад, якими керують представники КАБУ. Фіктивна охорона комунальних будівель – ласий шматок для дерибану бюджетних коштів. Ніхто не перевірить реальність надання таких послуг. Головне, що на папері все чітко. Охороняємо об'єкти та отримуємо за це гроші. А як щось таки вкрадуть, міськрада звернеться до поліції. Хай вони розбираються з реальними правопорушниками. По факту, за гроші місцевих платників податків Балога фінансує приватну армію тітушок. 300 кремезних силовиків могли б захищати батьківщину від російських загарбників. Натомість оберігають родину можновладця. Нещодавно 19 охоронців фірми «Форд» затримали правоохоронці за провокацію у Мукачівській міськраді. Нагадаємо, вони заблокували доступ до державних приміщень міськради як простим громадянам, так і представникам 6 фракцій Ради та ЗМІ. Скандал з протиправними діями тітушок миттєво облетів усю країну та вчергове створив негативний імідж мирному Закарпаттю. Зрозумівши наслідки ситуації, Балога почав перекручувати інформацію. За його словами, охоронці блокували вхід представникам забороненої партії ОПЗЖ та пообіцяв, що буде ходити на всі можливі сесії усіх рад, щоб боротися з цією партією. Дивно, адже до війни його партія команда Андрія Балоги була головним партнером ОПЗЖ по радах усіх рівнів, зокрема і в місті Мукачево. Однак цей міф розвінчено заявою інших 5 фракцій Мукачевської міськради, які постраждали від протиправних дій приватної армії Балоги. З'ясувалося, що після провокацій у міськраді ліцензію у охоронної фірми «Форд» таки анулювали, а самих охоронців прозвали персональною армією нардепа Віктора Балоги. Адже ця фірма охороняла всі можливі та неможливі об'єкти громади. Відтепер одна зі схем розкрадання коштів Мукачева під великим питанням. Є сподівання, що гроші залишаться у казні міста. Закарпатці ж активно займаються допомогою армії та вимушеним переселенцям. Волонтерський рух краю відомий по всій країні та далеко за її межі. Багато наших чоловіків захищають країну на передовій. Чи не доцільніше було б зараз направити енергію нардепа та його тітушок для боротьби з російською армією в зоні бойових дій, замість створення незрозумілих провокацій, що грають на руку ворогу?